Yeah. Всім привіт. Привіт. Знаходимось на ставочку. На цьому ставку ми рибалили ще весною. Придивився ось таке місце цікаве. Тут таке старе спилене дерево, і коріння уходять в воду. І там комиш. Ото місце, думаю, прикормити на карася. Он там з лівої сторони там теж шикарне, там для бокового кивка. А по центру закину дві донки на коропа. Перевіримо, чи тут короп є. Карасик тут є, доволі таки непоганий попадається на ладошку. Кажуть, і більше є. Закормлювати сьогодні буде горох, перловка і смажена конопля. Так. Юль, дивись, де я кормлю, щоб бачила, куди кидати. Все. І з помбиком зараз закормимо точку. Так, кліпсуюсь там, де перший з помб упав. Що, Міля, закинула удочку? Тут може два поплавки закинь. Що там один поплавок? Ми приїхали на вечірній клюв. Зараз уже по часу зараз 2 години дня. Ми приїхали якраз до годинок 6-7 вечора. Зараз поки закормлю. Треба буде годинки 2, щоб коропець підійшов, якщо він тут є. Ну, на коноплю він по-любому з горохом повинен підійти. Перловочка — це так уже, може крупний карась підійде. Замість перловки я все ж додавав би краще пшениці. Треба буде на базар сходити купити. Одинадцять спомбів я кинув, а це залишиться у нас на докорм для поплавка. Хоча трохи маловато, нехай. Спомб хоче зламатися. Треба буде шпиць від велосипеда сюди вставити. За допомогою стійок від вудлища відмірюю відстань зараз місця кліпсування по довжину і продублюю на іншому вудлищі. Одне вкручу тут, а інше десь за метрів 5. Дванадцять з половиною виходить. Тепер також відстань відміряю на іншому вудлищі. Оснастка на коропа в мене буде макушатник. Саморобна макуха. Посилання на форму, за допомогою якої можна зробити ось таку макуху. І відео, як я роблю цю макуху, залишу в описі. Попап 10 мм від Баунті. Гачок Гамакацу 6 номеру, а перший. Так, ось такий макушатник. Закидую першу вудку. А потім і другу. Це в мене довгограюча макуха, годин 10 десь стоїть. Що, була поклювка? Є? Палка, диви, яка класна палка. Та йди в баню, там. Дивіно, з пів кіла буде, так, палка? Йди в баню, там вони раки граються з нею. Раки? Це нам один рибалка говорив, що тут раків просто тьма. Так що може бути? Прикинь, зараз всі раки до нас повзуться на коноплю. Буде тут диско.
Є. Закук. У Юлі перша покльовочка. Карасик? Не знаю. Куропець. О, ти, який гарний. Куропець. Куропець. Зеркальний. На що взяв? На кук. На кук? Я взяла ще на кук. То на горох пробуй, Юлі. Який маленький. Пішов. Юля заховалася вон в кошерях і намагається зловити того, хто там дзибає на поплавок, і не може взяти ніяк. Ми думаємо, що це рак. Давай, Юля, злови такого проказника. Ого, ти бачив? Є, так? Нема. А тут є. Палка. Є? Ну, ти бачила, бо клювки реальні. Такі. Я ж тобі кажу про що. Це не похоже на рак. Рак не так є. Окунь. Але окунь теж не так є. Рак то він так, дзип-дзип-дзип-дзип помаленьку, типу перебирає цим. А окунь то різко клює. Не дивись, зараз понаблюдай. Де? Підняло, бачила? О, тепер є. Блін, зійшла! Короб, Юля, це короб. Це короб, так, Паша. Представ, скільки там короб, поки коноплята зібрала. О, може, воно розпити. Каже, що я заховалася, бо тобі так мені удобніше стояти. Це коробова поклювка, Юля. Ти бачив, як воно дзибенить? Угу. Так що сідай, Паша, на камері і будеш червака чіпляти мені. Буду. Дякую. У Юлі Коробчук клюнув на поплавок, на горох, на другу вудку, що ми закидували з правої сторони. Теж такі невеличкі. Але на горох іде. А на черв'яка неможливо рибалити. Видно, раки клюють, замучили. Випускай красення. Є. Є. Потім боковим кипком. Є. Я тут боковим кипком хотів. Карась! Карась! Бляха муха, карась! Блін, капець! Юля, все, в следующий раз подсаку. Не спіши. Коробчук, так? Да? Так. Да. У мене прям ківок, знаєш, зробив катушку. Невеличкий. Просто він сильний.
Рывок дал последний. Думаю, а вдруг сорвусь. Дивіться, яка хмарка йде на нас, гримить. А ми не боїмось? Угу. Куску потеряв. Угу. На черв'ячка взяв. Це називається, взяли вудку 6-метровку замість 7-метровки. І приходиться вон Юлі так на геляки спиратися. Є? Ні, тут десь раки десь ділися. Раки, видно, чувствую, що зараз буде цей гроза. Поховались. Як гримає. Дивіться, аж чорне. Ну нічого, ми будемо чекати, щоб вже точно пішов дождик. Поки змотуватись не будемо. Бо кошотники поки мовчать. Нагнав звідти нас дощ. Вже діло до вечора ближче. Начало 8-го. Вирішили, все-таки ми не доловили свою рибу. Так що перебралися на річку Південний Буг. Зараз спробуємо, як там сом, що скаже. Вчора ввечері накопали, назбирали виповзка. Виповзка збирали з червоним ліхтарем. Виповзок не боїться червоного світла, збирати набагато легше. Збирав ось такою лампою, Кілникс. Тут білий є і червоний, три режима кожного. Є режим проти комарів. Ну, це більш в наметі, в хаті. Ним не користуюся. От червоним світлом дуже класна річ. Від мошки дуже добре, мошка не летить. Так, зарядимо снасть на сома. ПВА-пакети розчинні. Як завжди. Пачки гострі аж до рук липнуть. Тянки небагато. В цьому сезоні щось дефіцит з нею. Так жало поприкриваю. Обсипаю виповзка жареною макухою, щоб забрати лишню вологу. І впиваю мішок. Водлище на сома в мене ті, що й на коропа. Brain Apex. Довжиною 3,60, тест 180 грамів. Магазин, де купував, теж залишу в опису. Взагалі, все чим користуюсь, буде в опису. Шнур в мене 0,5. Йоханий бабай, не встиг. Поклевка у берег була. Все погано.
Бачите, він спочатку натягнув, а потім навпаки пішов у берег. Взяв виповзка і пішов у берег. Ну, напевно, ще не дуже мілкий. Бо мілкий він так прикусає, як здьоргує. Покривки такі різкі і дзвінкі. А тут так взяв і помаленьку відтягнув. Це вже більше на нормального соника похоже. Місце на сома треба вибирати інше. Тут дуже багато мілкого. На цьому місці я втретє рибачив. Прошлі рази теж мілкий сом поклював. Думаю, якщо тут мілкий є, то крупному тут точно нема що робити. Крупний не любить ці збіговисько мілких сомів. Так що пошукаємо інші місця. Якщо відео сподобалось, підтримайте вподобайкою. Дякую за перегляд. До зустрічі. А я додому.